вечора, 19 година, на каналі «Поділля Центр», час новин, студії ведуча Світлана Поробок. На одну годину вперед сьогодні вночі слід перевести стрілки годинників. В останню неділю березня Україна переходить на літній час. Стається це в 3-й годині ночі. Варто пам'ятати, що вже завтра графік руху транспорту діятиме відповідно до нового часу. Переводять годинники на літній час згідно з постановою Кабінету міністрів України від 13 травня 1996 року про порядок обчислення часу на території України. На літній час перейдуть в усій державі, крім анексованого Криму та деяких районів Луганської і Донецької областей. На літній час разом з Україною переходять понад 70 країн Європи, крім Ісландії, Росії та Білорусі. Запропонував переходити на літній час посол Сполучених Штатів Америки у Франції Бенджамін Франклін у 1784 році. Рішення ухвалили для економії свічок. А власний винахід переходу саме на літній час приписують англійцю Вільяму Вілету. Світловим флешмобом «Підзаряди землю» за півгодини відзначать годину землі у Хмельницькому в рамках всесвітньої акції. Про це розповіла голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. За її словами, в обласному центрі світловий флешмоб відбудеться в четверте. Участь у ньому може взяти будь-хто. Організатори розраховують на 300 людей. Поки точна кількість учасників флешмобу «Підзаряди землю» невідома. Задумка флешмобу полягає в тому, щоб донести молоді міста ідею, що ось земні ресурси вони вичерпуються, і вони вичерпуються не лише раз в рік, а щодня. І варто про це пам'ятати і трішечки своїми якимись зусиллями ось це по можливості берегти. Флешмоб буде для відеофіксації, тому що ми будемо відтворювати знак Wi-Fi. Зокрема, земна куля вона буде у 4 кольорах. Відтворимо їх за допомогою ліхтариків та повітряних кульок різнокольорових. І безпосередньо самі полосочки Wi-Fi це будуть теж відтворюватися ліхтарями у декілька таких етапів для відеофіксації. Тобто воно буде грати кольорами. Ось по людях є декілька алгоритмів. Наймінімальніший, який розрахований на 150 людей, щоб відтворити ефект. Оптимальний – це 300-500 людей. І такий вже ідеальний – це 500-800 учасників. Ось на сьогодні надіємося на середній ось цей варіант, хоча б 300-500 людей, які долучаться до флешмобу. Відбудеться флешмоб на майданчику біля Хмельницького кінотеатру імені Шевченка. Двох ведмедів з окуточку Хмельницького парку Чекмана передадуть до реабілітаційного центру в Львівську область. Про це нам повідомив директор комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницького Олександр Боднарчук. За його словами, відповідне рішення прийняли місцеві депутати на сесії міської ради. В зоокуточку проживає 140 тварин різних видів. Серед них троє ведмедів, двоє дорослих та одна дворічна ведмежа Балу. До 3 років бурі ведмеді вважаються дітьми та зимою не сплять, розповідає доглядальник тварин Тарас Бойко. Із дорослої пари ведмедів прокинулись не всі. На даний час прокинулась тільки медведиця Аліса, медвідь Тимофій ще якби в'ялий, часто виходить їсть, але ще якби не покидає свою берлогу, ще він, коли от приморозки чи холодно, то він ще навіть не виходить їсти. Ведмедицю Хмельницький привезли із цирку 21 рік тому. Аліса погано бачить, можна сказати, взагалі не бачить. Віки вже їй більше 30-35 років. Згідно проекту рішення Хмельницької міськради, бурих із зоокуточка передадуть благодійному фонду «Міжнародна організація Лоренса Ентоні» в місто Самбір. У проєкті зазначено, що передача тварин буде безоплатною. Поїде двоє медведів – Аліса і Тимофій. Балу лишиться на зоокутку, поїдуть в Львівську область, в реабілітаційний центр. Вони ще повернуться до вас, чи вже ні? Вже ні. Директор комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницького Олександр Боднарчук прокоментував ситуацію з перевезенням ведмедів телефоном. Каже, перевезуть їх до притулку благодійного фонду, коли після зимової сплячки прокинеться ведмідь Тимофій. Для транспортування великих тварин на довгих відстанях потрібен спеціально облаштований автомобіль, розповідає головний лікар Хмельницької держветлікарні Кирило Чумаков. Тварини – представники дикої фауни. Тварина транспортується під транквілізатор. Спочатку робиться клінічний огляд тварини. Лікар приділяє, чи можна колоти транквілізатор, чи не можна колоти транквілізатор. Чи по стану здоров'я, стану серцево-судинної системи. Кирило Чумаков додає, супроводжувати тварин має доглядач та ветеринарний лікар. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Два спортсмени-плавці Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді стали призерами України. Це Андрій Коваленко серед юніорів та Ярослав Савелюк серед юнаків. Сьогодні ми побували у них на тренуванні.
15-річний Андрій Коваленко на чемпіонаті України серед юніорів у Дніпрі здобув срібну медаль в плаванні на дистанції 100 метрів стилем батерфляй та бронзу на 100-метрівці тим же метеликом. Для відпрацювання кожної дистанції потрібно багато тренуватись, кожен день по два тренування, не пропускаючи, відпрацьовувати такі аспекти плавання, як повороти, старти, виходи під водою. Ми також кожен вечір перед тренуванням на воді займаємося в сухому залі і бігаємо в манежі. Відрив від чемпіона був невеликим, каже Андрій Коваленко. На 50-метрівці на 40 сотих секунди, а на 100-метрівці на 1,5 секунди. Андрій Коваленко виконав норматив майстра спорту України. В місті Харкові на чемпіонаті України. В місті Харків на чемпіонаті України серед юніорів проплив 100 метрів батерфляю за 57.30. Це норматив майстра спорту України. Вчора я підходив в медкабінет, і ми там по записям предыдущим дивилися, що він, виходить, як другий хлопець, який зробив в цьому віці 15 років, виконав норматив майстра спорту. Ярослав Савелюк на чемпіонаті України у Львові серед юнаків на 200-метрівці стилем брас був срібним призером. Я проплив за 2 хвилини 43 секунди і 27 сотих секунди. Це доволі непоганий результат, так як я покращив на 4 секунди. Ці хлопці разом із іншими плавцями займаються плаванням двічі на день по 3,5 години. У тиждень мають 11 тренувань, каже Ярослав Савелюк. Заступник директора центру Віра Коваленко каже, такі результати з'явилися 4 роки тому. На протяжі останніх 10 років Протягом останніх 10 років це найкращий результат в нашій школі і в області. Останні 3-4 роки наші кращі спортсмени входять до трійки сильніших в Україні. І це дуже приємно, що Коваленко виконав норматив майстра спорту України. А Ярослав Савелюк вперше брав участь у чемпіонаті України серед юнаків і посів друге місце. Конкуренція в плаванні зараз дуже висока. Не дивлячись, що в плаванні після Клочкової був деякий спад, наші вихованці тепер добре виступають. За словами Віри Коваленко, в плавців Хмельницького центру довго не було високих результатів на всеукраїнських змаганнях. По 10 років тому басейн був закритий на капітальний ремонт, який тривав 3 роки. Ми підтримували форму в дитячому басейнику, в жабенятнику і так тренувалися. На початку літа в спортсменів чергові національні старти, тож теперішні призери України розпочали підготовку до всеукраїнських змагань. Світлана Коробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділяцентр. 160 спортсменів двох вікових груп із Хмельницької та Чернівецької, Вінницької, Тернопільської областей сьогодні змагаються на відкритому чемпіонаті Хмельниччини з кікбоксингу. Поєдинки відбуваються за правилами К1, фул-контакт та лоу-кік. Про перебіг змагань – далі в сюжеті. Змагаються спортсмени двох вікових груп – юнаки та юніори. Зараз ви бачите поєдинок наймолодших юнаків у вазі 27 кілограмів. Перемагає 7-річний нетішинський спортсмен Владислав Мельник. Не дуже тяжкі. Ніколи я не вступаю. Сьогодні перший раз? Так, перший раз виграв. Тренер спортсмена каже, Влад Мельник – перший з нетішинських кікбоксерів, хто переміг у цих змаганнях. Перспективний хлопець, аби, як то кажуть, Бог дав ума, щоб досягати своїх цілей, ставити цілі перед собою. Перший рік в них йде обучаючий, такий, як би сказати, рік, більш ОФП, робота над собою, робота над ударною технікою. От, а потім, потім вже пробують спочатку на місцевих змаганнях, дивляться, як то кажуть, свої можливості. Якщо переборює свій страх і готовий їхати на наступні, то зробити шаг вперед, тоді вже їдуть і на більш такі, як чемпіонат Хмельницького області. Змагаються діти до 10 років за правилами лайт та семіконтакт, а також кік-лайт. Головний суддя каже, правила легкого контакту введені для безпеки учасників молодшого віку. В принципі, нічим не відрізняється, просто дітки ще не можуть так сильно бити, як дорослі, тому воно більше схоже на такий лайт-контакт, і ми допускаємо з розрішення батьків і тренера в ринг, щоб вони боксували. За словами головного судді, у чемпіонаті беруть участь спортсмени різного рівня підготовки.
Можу сказати, що найсильніші, тому що ми цей період змагань чемпіонатів області ведемо з лютого місяця. Кожен місяць у нас проходить чемпіонат області, тобто по різним видам лоу-кік, К1 і фул-контакт. От сьогодні у нас більше лоу-кіка і К1, і приїхали до нас гості із Тернопільської області, з Вінницької області, Чернівецької області. Тут майстер спорту міжнародного класу Сабар Ярослав, який він там сидить за столом, він вже вчиться судити, реферити. Потім з Кам'янця-Подільського є з дівчата майстер спорту. Паша Кондратов, майстер спорту міжнародного класу з Кам'янця-Подільського. Тобто зірок вистачає, але ми їх стараємося зараз залучити, щоб вони навчали молодь. От, вчилися судити, правильно судити, реферити. Тренер Чернівецької області приїхав на змагання з трьома спортсменами. За його словами, Хмельницьку школу кікбоксингу на Буковині знають, і спаринги з місцевими бійцями – вдала практика. Більшість моїх спортсменів тільки виступило на чемпіонаті України по версії ВК, в Києві є, і от вони всі відновлюються, а привіз трьох, які давно вже не виступали – три по дорослим і один юніор. За підсумками чемпіонату, судді, тренери Федерації ВАКО формуватимуть збірну команду області. В неї мають увійти приблизно 45 кікбоксерів – юнаків до 10 років, 14 та 18. Першими номерами будуть сьогоднішні чемпіони в вагових і вікових категоріях, як хмельничанин Владислав Товстюк, поєдинок якого з кам'янецьким суперником Захаром Козярем ви зараз бачите. За очевидною технічною перевагою перемагає Влад Товстюк, 12-річний цьогорічний призер Кубку України та переможець у юнацького чемпіонату. Треба бути упевненим у собі і не завжди бути, що так, нащо мені прийти на тренування, прийду так, в следующий раз. А треба ходити на тренування, багато займатися і слухати насамперед свого тренера. Тренер Влада Товстюка каже, у нього займаються цілеспрямовані спортсмени. У мене 6 чоловік. В мене 6 чоловік, двоє з них призові постійно. Один хлопчик – п'ятиразовий чемпіон України, призер Кубку світу. Два новеньких, яких треба обкатати, бо без досвіду змагань не буде спортсмена. Змагання триватимуть сьогодні до пізнього вечора, тож результати ми повідомимо в понеділок. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Наш випуск завершено. І наостанок я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в будь-який час в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій сторінці в Facebook і на нашому офіційному сайті. До побачення!